оголосив про те, що у нас буде закриватися кордон і що у нас є, наприклад, 3 дні, да, звісно, було в екстреному режимі прийнято рішення, ну, тобто пророблений певний маршрут, це Турція через Колумбію в Чилі. І вже коли малися сідати на літак до Колумбії, Турції, так, то нас якби завернули там, ну, не пустили на літак. Буквально нам не хватило 2 години перед відльотом. Всі трішки засмутилися. Ми знаходимося зараз під Києвом, так? Ми також хочемо туди потрапити, особливо ті люди, які їдуть вперше, також хочуть туди потрапити і поміняти 24-ту експедицію, бо, звісно, і 24-та експедиція вже теж хочемо вдома до своїх рідних. «Київпост» та всіх жителів України. Ми знаходимося у місті Пунта-Аренас. Ви можете побачити корабель забезпечення військово-морських сил Чилі «Бетандес», який і доставить нас у кінцеву точку нашої мандрівки, станцію «Академік Вернадський», де ми змінимо 24-ту експедицію і приступимо до виконання наших обов'язків. Любі рідні та близькі, ми усі здорові, чого і вам бажаємо. Залишайтеся вдома, відчуйте себе трішки полярником, адже ми в ізоляції тут цілий рік. Та ти і мами, приділіть увагу своїм дітям. Можливо, це займе трохи часу, але краще зберегти здоров'я всієї родини. Бажаємо вам всього найкращого і залишайтесь вдома. Все буде добре, чекаємо на перезвонок. Всім здоров'я! Будьте здорові! Thank you.